Загрозливих симптомів, які можуть заподіяти шкоду здоров'ю новонародженої дитини, а у деяких випадках, борони Боже, призвести до її смерті, медики виокремлюють кілька. Всі вони надзвичайно небезпечні, тому єдина правильна дія у разі їх виникнення – звернення до лікаря. Перший – це підвищення температури тіла новонародженої дитини до 38 градусів. Цього допускати ніяк не можна. Якщо ж температура перевищила позначку у 37,5 градусів, телефонуйте у швидку. І ні в якому разі не давайте малюку жарознижуючі препарати. Другий симптом – це блювота. Блювота – це не зригування. Зригування може бути у діток, коли є перегодовування, але рвота – це більш глибокий процес, коли дитина вибльовує об'єм їжі, які більше за 50 і більше мілілітрів. І це особливо насторожує тоді, коли це не однократно було, а кілька разів. Третій симптом – судоми у дитини, тобто скорочення м'язів. Небезпечними є так звані тонічні судоми, коли у дитини періодично смикаються м'язи обличчя. Ще один небезпечний симптом – діарея. Часті та рясні випорожнення більше 6 разів на день. Новонароджена дитина або дитинка першого року життя на грудному вигодовуванні може мати 4-6 випорожнень в день. Але якщо це більше 6, вони водяністі, рясні, і це супроводжується загальним станом, погіршенням загального стану, який мама побачить, то це є загрозливим симптомом. Загрозливим для здоров'я дитини є і погіршення загального стану, відмова від їжі, надмірна активність чи навпаки млявість, яка триває більше 2 годин, а також збільшення частоти дихання. Участь крилля носа у акті дихання, значить участь міжреберних проміжків в акті дихання і частота дихання для новонароджених – це більше 50 і більше, а для діток першого року життя – більше 40 після місяця. Тобто мама може порахувати на протязі однієї хвилини, коли дитинка вспокоює частоту дихання. Якщо вона більше 40, мама не падає в паніку, повинна ще раз перерахувати на протязі однієї хвилини. Не 15 секунд, а однієї хвилини. Якщо вона так на протязі 3 хвилини міряє і 3 рази після 3 перемірювань, ця частота дихання більша, ніж є фізіологічна, це теж є загрозливий симптом. Отже, батькам варто бути пильними, а в разі потреби відразу звертатися до лікаря.